Вітаю вас, друзі, як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, як завжди, буде 100% така, тому що до нас прийшла людина, яку завжди дуже важливо запрошувати в цю студію, знаєте, як маркер того, що відбувається в Міністерстві оборони, ефективності, я би сказав, роботи от того міністерства, яке зараз, напевно, є, ну, чи не найважливіше. Ну, Міністерство енергетики, Міністерство оборони. Що ще більш важливими зараз в нашій країні? Чесно кажучи, навіть не знаю. Власне, саме в цих сферах, як кажуть розумні люди, і крадуть найбільше. Тому, коли до нас приходить шановна пані Дана Ярова, це прям подія. Ну, а тим більше пані Дана Ярова тепер не просто вже в статусі волонтерки чи людини з величезним досвідом підприємництва. Ні, тепер пані Дана, якщо ви забули, у нас є одною з провідних, жахливе слово, членки. Прости господи, ну хай буде членки, ладно, менше з тим. Оцій от антикорупційної ради при Міністерстві оборони. І мало того, вона ще заступник голови, я правильно кажу, да? Так. Комісія, яка займається, власне, закупівлями, друзі, речового забезпечення. Тилово. Тобто це і хавка, і одяг, і так далі. От, власне кажучи, зовсім нещодавно, я не знаю, чи ви за цим слідкували, оця громадська рада антикорупційна, власне, почала показувати, заради чого стільки списів було зламано навколо неї. Дуже цікаві процеси, зекономлені гроші, судові позови, Міністерство оборони, бурління говн. В общем, все, як ми любимо. Пані Дана, розказуйте, що відбувалося останні півтора місяці, суди, хто там які заключив контракти, хто хорошо, хто плохой, на кого накинуть. На кого працюєте в кінці? Ну, це само собою, так, там, так, скільки откатіка взяли, да, друзі. Звісно, ви ж розумієте, це проплачений ефір, пані Дана, на рік наперед. На рік вперед. Ви розумієте, скільки бабла наварували вже, да? Ну, от ви розумієте. А ми ж продажний журнал. Ради. Прошу, пані Дана. Не знаю, все-таки смачний, з чого починати. Ти знаєш, мені... Коли мене було призначено, я була у відрядженні, і я взагалі не зрозуміла, куди мене призначили. Тому що та, серйозно я кажу, тому що питання до антикоради було: дайте людину, яка буде допомагати в реформуванні системи харчування. Мене подали, і я приїжджаю з, ну, я вже в процесі десь там у відрядженні починаю розуміти, що це. Я відкриваю наказ про призначення, що колегіальний орган по тиловому забезпеченню. Я членкиня цього органу по тиловому забезпеченню. Я людина, розумію, яка виграла вибори з найбільшою кількістю відданих голосів, так, до речі. Так, так, є таке. Ну, скажи чесно, скільки ти ботів за тебе голосувало? Ну, ви розумієте. Слухай, ну чому боти? Я не пам'ятаю, скільки ботів, я пам'ятаю, яка, яку суму коштів я витратила. Ти ж розумієш, що це виріжуть, і потім Олексія Юрійовича на стол положить. В мене вже багато що виріжуть, а потім, да, потім куди треба, покладуть. Да. Я зрозуміла, ну, але я була у відрядженні, я розумію, що я з відрядження ніяк не вирішу питання, не зрозумію, що з цим робити. Але, по суті, я коли побачила наказ, я зрозуміла, що це тендерний комітет. Слухай, це банальний тендерний комітет, як би його не називали, зараз він називається красиво, колегіальний орган з питань тилового забезпечення. Але, по суті, це тендерний комітет. Це було в понеділок, я мала вже прийти на перше засідання. В неділю я зібрала своїх колег, запитала, що мені робити, тому що, ти знаєш, перше моє бажання було зробити самовідвід, тому що я розуміла, що, ну, слухай, я йду в саме пекло, тому що до того я сиділа, займалася аудіюванням, скажімо, 22-го року. І, ти знаєш, навіть такі думки були, щоб мене відволікти від цієї історії з проведенням аудиту по 22-му року. Мене включили в цю раду, в цей колегіальний орган. Я не розуміла, ну, навіщо. Ну, навіщо, щоб що. Знає, головний антагоніст міністра оборони за там, останні півтора року. Да? І тут так випадає, що саме 18 квітня, прошу тебе запам'ятати цю дату, я тобі поясню, чому я про це попросила. 18 квітня виходить такий наказ. В понеділок я прийшла, ти знаєш, я не встигла там переступити поріг, а як за мене проголосували заступника голови. Огонь? Так, да, просто, знаєш. Ну, а далі, з першого дня нам сказали, що у нас харчування внезапно закінчується червня місяця. Угу. Всі армії. Всі контракти. Так, да, всі контракти закінчуються. Більше продовжувати немає, немає можливості, тому що на 90 днів, які просили у Кабміна, їх продовжили. Більше немає, треба знову звертатись до Кабміну. І ми маємо терміново
проторгувати харчування. Напередодні, в п'ятницю, заступник міністра оборони Шарапов збирав, ну, скажімо так... Це той, що бізнес-партнер Андрія Єрмака, який на Валдай. Прошу замітити, це не я сказала, знову ж таки. Це прекрасна людина, яка у нас курує агенцію по закупівлям зброї, а це секретна інформація, і про це ні пані Дана, слухай, не може розказати, ні я. Слухай, ну не він керує, ну ПІКУ закерує, ну не починай, ну що ти починаєш? Ну, в конце концов, ну дійсно, да. Ну, не починай. Що народу, ти нормально паскуда, сиділиш, да. Нормально вибач, сиділиш. Вибач, да. Значить, напередодні п'ятницю Денис Олександрович збирає рітейл, збирає, ну, взагалі всі постачальники. Що таке рітейл? Щоб... Рітейл – це великі постачальники продуктів. Краще, супермаркети великі. Да, куди ви ходите купляти? Ото називається рітейл. Метро, там, Фозі, Фозі там, Новус і АТБ, такі, от такі все, да. Збирає їх всіх і говорить наступне. Говорить про те, що з понеділка, да, стартує процедура по харчуванню, тому що вона і так вже затягнули, і говорить, але вона буде йти по прямим договорам. Що таке прямі договори? Я тобі вже розповідав. Да? Прямі договори, хто прийшов, приніс такий конвертик, в ньому лежить пропозиція, документи. І взятка, шучок. Ну, я не знаю, що там ще лежить, але щось там лежить. Да. Він це заявив, ну, в п'ятницю, в понеділок я приходжу на нараду, і ти знаєш, колегіальний орган, він складається з людей, які співробітники Міністерства оборони. Я розумію, в якій частині їх позицію, тому що вони під службовим наказом, да, вони виконують накази. Це все-таки, це армія, дітка, да, це все-таки досить складна ситуація у людей, які дійсно горять бажанням щось змінити, але не мають на те можливості. Я навіть бачила, що багато з них дуже великий запит на ці зміни, але ну, без якогось, знаєш, елемента, який був введений в комісію у вигляді в мене такого, зараз скажу, скажи мені, анархічно. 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 Я думав, ти вже, просто пані Дана мене питає, а можна матюкатися в ефірі? Я думав, вже, може, людина сидить і вибирає, який же мені матюк саме сказати? Анархічно такого елементу. І, ти знаєш, я перший день стала і сказала, ми йдемо по процедурі ProZorro. Хочу дати належне, це стало можливим завдяки тому, що Мінекономіки внесли зміни в постанову 1275, де передбачили процедуру по ProZorro, по спрощенні процедурі закупівлі, не по повній процедурі, по спрощенні. Дало таку можливість. Тобто, там... вибачте, я не секунду перебіл, я просто людям хочу пояснити. Пам'ятаєте, як Олексій Юрійович Резніков і всі його захисники орали, що не можна торги виводити по Міністерству оборони під час війни на ProZorro? Ніколи. Тому що якщо їх вивезти, враг проклятий. Да. Все дізнається і срака буде зразу всім Збройним силам України. Що, виявляється, ні? Ну, почекай. Враг? Ти спойлериш, мовчу, да. Мовчу, я ж тобі всі 155 серій. Все, мовчу. В перший день я вийшла, сказала, що ні. Шановні, у нас з'явилася така можливість вперше з моменту повномасштабного вторгнення вивести харчування на ProZorro. І ми це зробимо. Так. Ми проголосували за це було в перший день. Ввечері, ну, я там лягала спати і така думала, ні, ну так просто це не буде, що зранку з'явиться. Значить, зранку мені не подзвонив тільки ленивий. До речі, Єрмак не дзвонив, значить ленивий. Да, мені хто тільки мені не дзвонив, мені пропонували, знаєш, такий гібрид, а давайте ви підете по прямим договорам, але торги будуть відбуватися на ProZorro. Дуже розумієш, що це юридично ніяк не закріплено, да? Прямі договори і торги на ProZorro. Ну, це ситуація, яка юридично не закріплена, і в будь-який момент часу потім скажуть, слухайте, ну не вийшло. Не вийшло, йдемо по прямому договору. Як раніше. Як раніше, так. Да. З тими, хто, так ну, сказати, так, господи. Ну, ні, Дана, ти пояснюй, бо то, що люди можуть тебе вперше бачити, думати, ну, хто добре, ти, що да. Ти. Що, ті ж самі компанії, ті ж самі люди, все так само. По тим цінам. До речі, вартість добудачі в тому році була 146 гривень, в цьому році вона 150 гривень. Ну, це зрозуміло, інфляційні процеси, таке інше. Три доби, я тобі чесно скажу, я виходила з ДДЗ о другій ночі. Поясню, що таке ДДЗ. Департамент державних закупівель.
Так. Да, виходила о другій ночі, о першій ночі. Як виходив, на восьмій їхали туди. І три доби ми, у нас йшов постійний тиск з боку керівництва Міністерства оборони стосовно все-таки поверніться до процедури прямих договорів. Чи брав керівництво це Олексій Юрійович Резніков, чи ні? Слухай, ну напряму мені ніхто не телефонував, ні. Ну, а як це Юрійович, ні, не телефонував. Він випадково тебе зустрічав в коридорі, стояв і дивився на тебе довгим і мрачним поглядом. Ні, да? Також такого не було. Дзвонили інші люди, дзвонили по-різному, з різними посилами, з різними... Дана, ви ж патріот. Ви можете? Там були різні. Там були там шантаж, угрози, маніпуляції. І по-різному. Ти знаєш, вийшли ми такі, проголосував, все, виводимо на прозору. Написали кваліфікаційні вимоги. А що було, от просто, ти знаєш, просто феноменально, коли ми писали кваліфікаційні вимоги, я читаю, там, знаєш, написано вимога до учасників. Мати аналогічний договір за попередній рік. Серйозно? Ви це серйозно? Я тобі кажу, з боями викреслила це. З боями. Тобто, ну про що це говорить? Бо це говорить тільки про те, що ми запускаємо на торги тільки тих, хто був у тому році. Тобто весь дві, щоб не було як в минулому році, але ми запишемо, щоб давайте як в минулому році. Да, саме так, так. Да. Це було, да. Та там було багато чого, я тобі хочу сказати, думаю, що я у дуру виходила. Багато чого відбувалося. Все, виводимо на прозоро, назначається день, коли будуть торги. Ти знаєш, в мене було дуже велике таке побоювання, що не вийдуть торгувати. Я дуже переживала за чому? Це. Ну, тому що я думала, слухай, український бізнес, він може подавати один на одного в кримінальні справи, да? Але коли стосується спільних інтересів, він може об'єднуватися. Ну, могли об'єднатися і не вийти. Ну, спеціально, щоб завалити цю процедуру. Щоб завалити процедуру, да. Вийшли. Навіть оці старі контори, грубо кажучи. Так, слухай, давай будемо чесно, вийшли старі контори. Ну, ніхто новий не вийшов, на жаль, рітейл не вийшов. Чого мене звинуватила, але це в наступній серії. Це, до речі, дуже дивно. Ну, про це я тебе окремо спитаю. Я окремо поясню. Невже там якомусь в позі груп невигідно поставляти хавчик на всю армію? Невигідно. Ну, я тобі поясню, чому. Навіть є їх офіційна позиція. От саме фозі груп? Ні, не фозі. Ну, взагалі їх рітейл. Рітейл, асоціація рітейлів. А, я поняв. Зайшли ті ж самі компанії. Єдине, що поки зайшла нова компанія, це мені, ну, я скажу так, це такий хороший сигнал ринку, знаю, що можна заходити, да? Заходити, можна пробувати. Коли були призначені торги, до мене долітали, але я ж маю експірієнс 15-го року. Я ні з ким там не розмовляла, ні з ким не вступала в ніякі діалоги. До мене долітали такі розмови, що це серйозно? Ну, це прозоро серйозно? Чи це знову нас хочуть там... Ну, красива картинка, да. Щоб відмахалися. Так, да. Відбуваються торги. Ми визначаємо, що все, ми бачимо, що зекономлено. На початку ми бачили, там 6 мільярдів було. Мільярдів. А зараз. Як це, от за рахунок чого це було зекономлено? Просто за рахунок, торгів. Слухай, до подачі 155 гривень, у нас найліпша пропозиція була 114 гривень на добу. Поняв. Це так, друзі, щоб ви розуміли, заради чого весь сербор. Це економія в дуже великих кількостях державних грошей. Я просто пояснюю, бо може люди не розуміють, чому справа. Ну так от ви зрозумієте, за що тут йшла така війна. І справа не в яйцях по 17, хоча і в них. Ну, зараз до ЄСД йдемо, без цього неможливо. Проторгувалися, все нормально, і ми починаємо визначати переможця, відкривати, як воно відбувається. Ми бачимо найнижчу цінову пропозицію. Ми її відкриваємо документи, якщо підпадає під кваліфікаційні вимоги, ми затверджуємо. Не підпадає, ми пишемо протокол, підвішуємо, чому не підпадає, і відкриваємо наступну. Тобто ми не бачимо до кінця всіх, хто приймав участь, і не бачимо їх документів. Значить, ми починаємо вивішувати, починаються якісь... О, коли йшли торги, господи, я пропустила цю серію. Лишили торги. З моїх особистих джерел я отримую лист
відправлений від Міністерства оборони за електронним підписом Олексія Юрійовича до Кабміну, в якому він просить продовжити все харчування на невизначений термін. Все. З 1 червня. З 1 липня. Липня. Да. На невизначений термін. А як же торги там, то, що там візніжка, Слухай, і царське це діло. Не, так, так, ага, я, значить, 4 дні тримала цей лист. Я думала, що якось ми без якогось негативу зможемо переломити ситуацію. Коли я побачила, що все нас завалюють, ну, завалюють торги, саму процедуру. Ну, трошки мені прийшлося там розіслати там журналістам той лист. І буквально на наступний день цей лист був відкликаний з Кабміну. Це, вибачте, друзі, дуже важливо. Коли наступний раз Олексій Резніков скаже, що він був не в курсі, коли знову вибіжать толпа захисників цього прекрасного міністра і буде розказувати, що він тут ні при чому, він все ж, він весь там на Рамштайнах, весь, понімаєш, в трудах. От запам'ятайте цей момент. Як людина не побоялась в розгар торгів, які в нього пробивала громадськість, взяти і написати, да пофіг на все це, давайте все одно по-старому працювати. Запам'ятайте цей момент, це дуже важливо, друзі. Щоб мені ніхто потім в обличчя не дивився і не розказував, що Олексій Юрійович просто не в курсі був. В курсі. Сорі. Да, продовжуємо наш серіал. Проходять торги, ми визначаємо переможців, і ти знаєш, що цей момент, я просто намагаюся згадати, чи не пропустили якусь серію. Якщо пропустили, я повернусь. Ну так, ти агент Пашинського. Почекай, то наступна серія, да. І ми починаємо визначати переможців, ми починаємо підвішувати ці протоколи, ну там люди відкривають їх, і ти знаєш, якийсь момент я починаю розуміти, починається якийсь тиск, хтось комусь дзвонить, починає вимагати переглянути якісь протоколи, ми там по три рази переглядаємо документи по одному контрагенту, ну якась така возня, і я пишу допис. Допис наступного характеру, що шановні постачальники, ми знаємо, що зайшли ті самі, під іншими назвами. Так. Ми знаємо, хто зайшов, що зайшов. Ми знаємо, скільки років ви на ринку харчування. Да. Ну, слухай, ну це було б просто безглуздя, якщо б я тобі сказала, що я за одну процедуру Прозора просто зробила б всі прекрасні компанії, які всі чесні, красиві і прекрасні. Ну, це неможливо. Хештег «Дана може». Дана порішала. Хештег «Дана порішала». Почекай. Значить, вийшли ті ж самі компанії, але що відбулося? Вони вийшли, і ми їх, вибач, але ми їх змусили знизити ціну. І ті яйця, які куплялись навіть у той компанії, яка вийшла під іншою назвою, Active Company, да, яка перша, до речі, подала позов на всі процедури, це був перший позов по всім процедурам, які вони потім відкликали, тому що я також написала допис. І ти знаєш, в апеляційний суд прийшло дуже багато людей. І дуже багато преси. Так от, актив компанії, яка ті яйця, да, ті самі знамениті яйця, у нас по договорам зараз це найвища ціна, мені здається, 3,80 з ПДВ, не нижча, 2 з чимось з ПДВ. Mm-hmm. Тобто, щоб ти розумів, про що мова, і щоб люди розуміли, про що мова йде, про які суми. Подалі я пишу допис, що шановні, ми знаємо, хто ви. Ми знаємо, що ви не рожеві поні. Ми знаємо, що вийшли ті ж самі компанії. Ми знаємо, під яким ви назвами були у попередні роки. Ми знаємо, кому і як ви носили. Ми знаємо навіть, яку роль в цьому відігрував Шаповалов, який отримав підозру, до речі, разом з Хмельницьким. Вони ж отримали підозру буквально на тому тижні, мені здається. Чекай, кого там вони з них там намагалися СІЗО випускати? Випускали Хмельницького, але вони вже отримали підозру. Все, ну, процес пішов далі. Я це пишу, от просто все пишу. І лягаю спати. Вони, ти знаєш, є така звичка написати щось таке контроверсійне, і як ти спати. Знаєш, а тепер ви не спіть. І після цього просто понеслось. Просто понеслось таке, що я тобі не можу передати. Значить, Дане лобіює
інтереси Атомсервісу. Атомсервіс, це одна з компаній, одна з компаній. А чому ти взагалі ця тяга пішла? Чому ти... вона пішла? Тому що Атомсервіс дав найнижчу пропозицію по ринку, ага, взагалі. Значить, ти тому лобіюєш його інтереси. Але, розумієш, у нас була єдина дискредитаційна норма, яка була прописана, що на одну компанію давати не більше 7 лотів, 30%. В умовах війни це зрозуміло? Ну, звісно, розбомбять. Да, зрозуміло, і, да? І просто зжрати буде нічого. Це, да, це була єдина дискримінаційна, а по процедурі спрощених закупівель, якщо до початку моменту процедури ніхто не оскаржує, значить всі погоджуються і йдуть по цьому. Значить, Атомсервіс виграв більшої кількості регіонів, але ми віддали йому 7, як було і записано. І вони все подали на тебе в суд, ще, ні? Ні, вони на мене не подали. Я ж лобіювала їх інтереси. А, ну логічно, так. За чиї ж бабки вона на оцей ефір проплатила? Так, розумію, вони дали найнижчу пропозицію, тому з них і почали. Почала громити їх компанія, яка називається Гранит Консалт-сервіс, яка є постачальником Міністерства оборони навіть на в цьому році, на 8 мільярдів гривень у них тільки у них харчування. Вони є постачальником води в Міністерстві оборони по 8 гривень за літр, а зараз у нас ми проторгували середня 5,20 за літр. І вони є постачальником паливно-мастильних. Зараз воно в мене ще піде. Да, ще будуть наступні серії, почекайте, що буде дуже цікаво. Значить, що відбувається далі? На мене починають литись просто тонни бруду. Чия людина? Хто ті люди? Спочатку я була людина Пашинського, тому що виявили, що Атомсервіс – це його компанія. Я не знаю, він знає про це чи не знає, але Атомсервіс належить іншим людям. Потім, що я не пустила рітейл на торги, про що рітейлери, вийшла асоціація рітейлерів України і написала, що мережею ширяться чутки, так це не так. І пояснили, чому. Пояснює тобі, чому вони не захотіли. Вони хочуть відділити товар від послуги логістичної, тому що для них це не, вони не можуть свої калькуляції відобразити сам товар, ну, харчування, да, від послуги. Вони просили розділити. Але це інша історія, це історія Офісу змін. Я з ними маю зустрічатися і говорити саме про те, що воно так далі не поїде, поки ми не зробимо оце. Далі відбувається те, що починаються суди. Починаються оскарження. Перша інстанція. Я навіть писала, коли були перші суди, просила долучатись. Потім воно вже, знаєш, пішло без мене. На кожен суд приходила преса. Кожен суд висилювався. Це Таня Ніколаєнко, маєш на увазі? Ні, Таня Ніколаєнко. Я жартую. Таня Ніколаєнко мене підтримувала. Я за це їй дуже вдячна. Починаються суди, першу інстанцію ми виграємо, подають в апеляцію, а по спрощеній процедурі закупівель апеляція є кінцевою інстанцією. Якщо була повна процедура, то антимонопольний. А якщо скорочена, то все. Апеляція і пока. Апеляція, крапка. В цьому місці. Я тобі хочу сказати, що я дуже вдячна антимонопольному, серйозно, от я зараз взагалі не без жартів, і дуже вдячна НАЗК, тому що юристи, що антимонопольного, що НАЗК, дуже допомагали. От реально дуже допомагали, при тому вони, ну, допомагали, скажімо так, вони були на боці світла, да, щоб... Значить, ми виграємо, майже всі позови відбиваємо. Міністерство оборони програло тільки одну апеляцію, але в тій історії, де компанія, яка в принципі мала нормальні документи, вона не мала акту прийому передач, ми його не просили. А суд її зобов'язав принести, вона не принесла. Ну, я розумію, що вони чисто технічна компанія була якась, яка не захотіла там вибурювати і взагалі бути постачальником Міністерства оборони. А ми виграємо абсолютно всі апеляційні суди. Далі ж на мене л'ється бруд ярва. Агент Пашинського, хто ти ще? Так, агент Пашинського вже приїхав. А хто ти, що? В чому бруд був зараз? Друга була, там змінилось кожного дня. Значить, перша агент Пашинського, друга була, не пустила рітейл, третя була, порішала в усіх судах. Так що, якщо, Богдан, тобі треба,
вирішати. Який там портов є, да, не ровай. Ти зрозумів, да, ти зрозумів. А рітейли, ще раз, до речі, важливо, а то хтось питає, а чому вони от не пішли на весь цей двіж? Їм не вигідно було? Чи я ж тобі пояснила, рітейл не пішов, тому що вони хочуть розділення продуктів, розділення логістики і розділення харчів. Тобто логістикою вони займатися не хочуть, грубо кажучи. Вони не хочуть займатися логістикою, або якщо вони хочуть, вони кажуть, зробіть логістичні послуги окремо, а продукти хочуть харчування окремо. Для них, де їх бухгалтерія, це буде зрозуміла історія. Тому вони не вийшли. Вони, коли на мене полився бруд стосовно того, що я їх не пустила, вони написали, що вибачте, шановні, це не так, тому що. І це є офіційний... Це для мене все одно якась дітуха. І тут я порішала. Розумієш, з рітейлами порішала. Потім я порішала по судам. А далі, де саме цікаве, ми доходимо по одній з тільки з областей, по Львівській області, ми доходимо до цього гранд-консалту, да, який це все, всі ці суди... І хто ж це? Хто за ним стоїть? Хто ну, слухай... Мені казав, я в це не вірю, що там за цим стоїть Грановський з Адамовським, але це я не вірю. Да. Ті самі? Ну, ті самі чи якісь інші, не знаю. Ну, не вірю, ну не вірю. Так вони ж в бігах там, мабуть. Ну, слухай, а діло їх живуть. В віках. Да, розумієш? Так. Да. І наступне було те, що, от крайній був посил, це те, що я завалила і не пустила оцю святу кампанію. А ця свята кампанія, щоб всі зрозуміли, до подачі у нас була 155, вони вийшли на торги 154-60 і не на копійку менше, вони не торгували. А, ясно. Ясно. Значить, ми доходимо до них, ми їх відхиляємо, тому що в них документи не в порядку, при тому ну, настільки грубі були помилки, що ну, просто неможливо було. Там, там просто далі я завалюю, іде наступний на мене. Накид, що я завалюю Львівську область, а Львівська область переторговується, нічого страшного в цьому немає. Вчора у нас переторговувалися дві області, Житомирська і Вінницька. Вийшло дуже по 8, по 9 постачальників вийшло на область. Це класно, ти розумієш, що відбулося? Відбулося наступне. Це ж було не про когось, це було про відстоювання процедури. Звичайно. Про її просто відстоювання, що вона має, от вона має бути працює, так, да, вона працює, ми бачимо заощадження коштів, і так має бути, і так було, і так має бути. Значить, давай просто цифри скажу, просто цифри. Поки без Львівської області, тому що я не можу сказати, торги ще не відбулися, без Львівської області на харчуванні було зекономлено 4 мільярди 200 мільйонів гривень. Хорош. Коли мені казали, що на зимову форму немає коштів, ну от. Так от я тобі хочу сказати, що цих коштів достатньо, щоб закрити зараз зимову форму. І сьогодні ми запустили процедуру шановний Легпро. Закупівлі для на зимової форми. Так. Тобто, друзі, виявляється, можна в червні вже думати про, а не так, як у нас це було в минулому році, коли потім бігала в милі Ганна Маляр і розказувала, що ну до грудня ми ж точно всі. Ти пам'ятаєш, що з нею переписку, да? Ми ж одні писали дописи. Да. Так от на ці кошти, коли ми заходили в процедуру, мені сказали, що на одяг коштів немає. І ти зараз будеш сміятися, але зараз ми задовольняємо заявку тилу, от тільки не смійся дуже голосно, від 22.12.22 року. Зимової форми. Прикол. Тому що зараз на неї кошти є. Це ті, які ви зекономили. Да. Так що якщо економити, виводити на прозоро торгуватись, то виявляється, все можливо. Ми можемо, знаєш, оцю ситуацію, до речі, воду ми переторгували десь так само в процентному відношенні стосовно ціни, десь на відсотків 30 від тих цін, які були в Міністерстві оборони. 22-го року. І частково 21-ї половини 23-го року. І ми можемо просто ці цифри перевести на всю ситуацію і на всі витрачені кошти Міністерства оборони по тиловим закупівлям. Бо хочу зазначити і також пояснити глядачам, що до зброї ви стосунку не маєте. Ми стосунку не маємо, і я думаю, що... І не будете, боюся. І не, да, і не будемо. І, да, я подала документи на перевірку, і державна таємниця, я тобі казала, це не про права, це про обов'язки, тому що там дуже багато обмежень.
там не потрібно санкцій, щоб слухати, перевіряти, таке інше. Там потрібно ходити в СБУ, якщо ти хочеш, ну, там, з'їздити на відпочинок чи ще щось. Ну, дуже велика кількість обмежень. Тож ти буде обмежень, потім на виїзд за кордон буде. Абсолютно, так, да, абсолютно. Дуже велика кількість обмежень. Але я подалась і, що тобі хочу сказати? На зброю. На зброю. Ну, так, да, доступ до держтаємниці. Що ти можеш сказати? Немає доступу поки. І чи буде, я не знаю. Ну, я не знаю. Сумніваюсь. Я не думаю, що... Скільки там? 400 мільярдів у них бюджет на закупівлю, так? Зброя? Да. Значить, у нас на першому місці йде зброя, на другому місці у нас йде заробітна плата, на третьому місці харчування, на четвертому паливному стилі, на п'ятому речове. Так от, зараз ми підступили. Сьогодні оголошення вже, я вже себе в Фейсбуці розмістила, шановні, будь ласка, речове забезпечення. Речове, зимові куртки, зимові штани. Ага. Тому що там є ще інші фліски, бафи, шапки, воно шиється дуже швидко. Я тому дуже, скажімо так, була переконливою, коли я казала, спочатку запускаємо це, тому що це шиється довго. Да. А шапки, бафи і таке інше ми можемо запустити ну, трошки пізніше. Там, да. Де не вересні, зараз ми будемо запускати. Просто це також, розумієш, процедуру запустити, є також, ну, багато її голосувати треба, її вислухувати, ну, там писати кваліфікаційні, це також час займає. І тому мені важливо було виштовхати оцю форму зимову, а шапки, бафи, ну, сядемо, ось зараз це закінчимо, сядемо за шапки, бафи і таке інше. Хоча там дуже цікаво, зараз почнеться новий сезон, який називається «Паливне мастильня». Оце дуже цікаво. От там буде дуже цікаво. Я вже спойлерю, люди добрі, чекайте, дивіться, там я теж буду чиясь людина, обов'язково знайдеться. А от мені цікаво, паливне мастильні матеріали, це ж не ті ж самі контори, які харчовим забезпеченням займаються? Оця контора, про яку я тобі казала, Граніт, да, вони присутні також в паливно-мастильних матеріалах. Так от я тобі скажу, спойлерну. Коли в нас стало питання щодо паливно-мастильних, я знову сказала, все на прозоро. Взагалі, все на прозоро. Ну, єдине, що ми пустили не на прозоро, це були броніки і каски. Поясню тобі чому. Тому що у нас нові стандарти по бронікам і по каскам, які вже прострілювалися російськими кулями, ну, вдосконалені. Угу. Реально вдосконалені. Це, слухай, це класно. Ми користуємо країну, яка робить щось значно ліпше, да, навіть, чим Європа робить. Це круто. Але обстріляні були по бронікам, мені здається, 3 компанії, по каскам було 2 компанії. І виводити на торги, ми взяли там, люди добрі, скільки ви можете за місяць зробити. У кожного виробника ми взяли, ну, взяли довідку, да, скільки ви можете зробити. І виводити на торги 2 компанії, щоб що? Ну так, да, смисла нуль. Ну, немає в цьому сенсу, тим паче, одна з компаній дала дуже хороші ціни і, ну що, все. Okay. Ну, цьому немає сенсу, розумієш, так? Звичайно. А все інше, йдемо на прозоро. Також, що відбувається з паливним мастильним, ми до нього ще не дійшли, але вже, вже процес пішов. Що відбулося по паливним мастильним? По оливам, там, де фігурується компанія, вони збігали кудись туди наверх, в Міністерство оборони, і оливи, там, де вони фігурують, там, де вони є постачальником олив, вже віддали на децентр. Що таке децентр? Це закупляємо не ми, а це закупляють військові частини безпосередньо кожного окремо. Може, є в цьому якась логіка? Ну, звісно, є. Ну, навіщо закупляти централізовано, якщо можна безконтрольно закупити децентралізовано? А з точки зору логістики це теж ніякого смислу немає, наприклад? Абсолютно. Все, що закупляється гуртом, ти знаєш, гуртові закупки, вони завжди значно дешевше. Розумію. Ну, просто тому, що, знаєш, скільки ходить брудних чуток про паливно-мастильні матеріали в армії. Ой, ні, ну там, да, там чорна, чорна Маріїнська впадина, да, там... Якість бензину, хто там, де, якість, що? Да, якість, також велике питання стосовно якості, я тобі скажу більше, стосовно якості будь-чого. Існував такий наказ 375, згідно якого Міністерство оборони мало право під час прийомки робити виїмки, робити лабораторні дослідження, таке інше.
Що відбулося на початку війни? На початку війни його заблокували цей наказ і сказали, що ну це було розумно, тому що тоді ну слухай, про яку ну яка якість, які лабораторії не працювали. Було, да, да. Да, хоч би вижити, да? Так, звісно, да. Але слухай, прошло півтора року. Ну, звісно. Уже давайте відновимо. Я ходила в контроль якості сил логістики, і вони самі просять, будь ласка, відновіть. Бо те, що ми приймали того року, нам соромно за те. Ну так. Да. Тому ще є такі, і ще хотіла, щоб сказати, знаєш, наступна, я більш ніж впевнена, що наступна історія буде стосуватися того, що ціни, да, ви там зекономили державі там кошти, да, але погіршилась якість. І це я хочу застерігти тих постачальників, які отримали лоти. Якщо ви вирішите, куди мені звертатися? Яка камера? Вон камера, отуди. От там яка. Да. Да. Якщо ви вирішили, що ви виграли тендер, і ви взяли ці лоти, і ці тендера ваші, ви на цьому будете заробляти, але з погіршенням якості, так хочу зразу вас попередити. Такого не буде. Якщо таке буде, то ми вас будемо знову ж таки різати. Робити, ну зачим різати? Робити просто відомо на всю Україну. І з прізвищами, іменами, і всіми мережами. А тепер, ну, я задам таке узагальнююче питання. Значить, от коли на твоєму місці сидів Юра Ніколов, ну, безвідомий тобі, я йому теж задавав питання, він як людина, яка на тендерах з'їла не те, що собаку. По-перше, собак жалко, а я не знаю, там, буйвола, там, не знаю, чого він там з'їв, ну, суть неважливо. От я йому задав питання, окей, оці от контори, от, про які ти говориш, ті, от, які постійно там вигравали при всіх міністрах, і більшість з них це навіть насправді пов'язано з якимись там політиками великими. Це насправді може бути пов'язано там просто з діячами Міністерства оборони середньої ланки, які там звикли, у них там пропрацьовані схеми, і міняються міністри, міняються заступники, а вони залишаються завжди. Mm-hmm. Отак от так воно і є. Тобто, грубо кажучи, це контори, яких немає якогось супервеликого політичного даху. Ні, це я... є наш діпстейт корупційний. Ні, що? Ні, хто слухай, це? Ну я не можу сказати, що за ними немає. Це достатньо. Відомі такі якісь бізнес-групи, які одним ну, напрямком... Не Коломойський, Ахметов, Порошенко, Фірташ там і так далі. Ні, ні? Ну, ні, ну не настільки. Да, не настільки, да. Але це відомі бізнес-групи, які одним з напрямків бачать от, отримання роботу. Прибутку на Міністерстві оборони. Але ж ти розумієш, оцей період з 22-го року, я не беру, навіть коли сиділи і робила аудит по 22-му року, я не брала перші три місяці війни. Ну, тому що ну, то було, знаєш, страшно сумне і не можна було. Було, да. Не можна було порівнювати, да? Я почала брати там з травня і вже там дивилася травень і по подальшому. Так я тобі хочу сказати, що от якраз думаю, десь в травні, в червні, а вони почали оце, знаєш, цей двіжняк, який спочатку був трошки такі, ну трошки, давайте трошки спробуємо, давайте ще трошки. А потім воно просто, оця безкарність і оце все, що, все дозволеність, вона і привела до того, що ми побачили... До яєць 18 гривень. До яєць 18 гривень, і повір, там, окрім яєць, ще багато чого, якби ми так сталося, отримали доступ до держтаємниці, отримали доступ до... А інформацію по зброї, я думаю, що це... Я не хочу про це думати, бо я перестану спати просто. Дивись, я до твоїх слів уже зараз, ну, взагалі, якби є офіційні цифри, я там забув, хто там це говорив, чи не Міністерство оборони оголосило, що уже зараз йде мова про те, що десь, виходить, Міноборони заплатило близько 800 мільйонів гривень, зброї за це так і не отримали. Я так розумію, там ідуть якісь розборки. Я не знаю, про що це йде мова, у мене немає подробиць, але це офіційна інформація. Це тільки те, що офіційно. Ну, це дебіторська заборгованість, так, яка не закрита. Так. І в цьому розрізі, я тобі хочу сказати, у нас же є три спецекспортери, да, які були на початку війни відібрані в Укроборонпрому і віддані Міністерству оборони. Якраз по ним оце все йдеться, оця вся історія. І... А потім на їх уламках створили цю агенцію, якою керує господин Шарапов. Піко. Ну, що ти про Шарапова знову? Пікуза. Ну, Пікуза, хорошо, пробачте. Да, а да. Шарапова там, наче, не при ділах. Ну, слухай, ну... Окей. Пікуза, так. Да. Пікуза, хорошо, окей. Да. Ну, погугліть, друзі, погугліть. Так, да, погугліть, да. Там все написано. Так от, стосовно того, що
на уламках, тут ти знаєш, дуже правильно слово сказав. Тому що є таке дуже величезне бажання у деяких діячів просто створити зараз і подати по тих імпортерах, спецімпортерах, подати документи на банкрутство. Ах, от оно що. От так даже, да? Ну, звісно. Ну, а там, хто знаєш, може стояти? А там знаєш, що відбувається? Там, коли призначається арбітражний керуючий, ну, по ліквідаційній процедурі, то знаєш, що буває з первинкою? Буває, первинку перевозять місце на місце, вони кудись діваються. Буває, вийшов за пивом. Первинка – це документація, друзі. Так, первинна документація. Вийшов в магазин за пивом, прийшов, документів немає. А раптом пожежа. Пожежа, так. Російський танк, блукаючий в центрі Києва. ДРГ, точно, да. Боже, я забув. Тобто, ну, такі чутки ходять, знову ж таки. Хто може стояти за цими компаніями, скажи, будь ласка? От цими позбуваємо. Я взагалі не розумію, взагалі. Просто в мене немає навіть уявлення. Уявлення, так. Да. Ну, хто ж за ними може стояти, да. Біда, біда. Да. І що стосується мене, там, я про себе не читала, дуже багато цікаво. Спойлерю. Далі я буду читати про себе. Ще цікавіше. Розкажи вже нарешті, яка ти паскуда. Ну, скажи всім правду. Ну, да, господи, ну, у мене двійня від різних народних депутатів. Про що ти говориш? Серйозно? Серйозно? Ти не читав? Ні, це я якось пропустив. Вибач, будь ласка. У мене двійня від різних народних депутатів. А чого від різних, а не від одного якогось? Ну, слухай. Тому що я така вправна жінка, щоб я змогла народити двійню від двох різних народних депутатів. Розумієш? Ну, така, да. Ти зараз ящик Пандори відкрила. Я тепер так тебе буду завжди представляти тебе. Да. Волонтерка, яка народила від цілих двох різних народних депутатів. Двійню. Від двох різних двійню. Да. Тому що народити від двох народних депутатів це може кожна. А, да. Двійню? А двійню від двох, це треба вже професіоналізм мати. Розумієш? Тобто я високопрофесійна людина. Скандали три розслідування. Да, навіть в цьому плані. Клас. І що хотілося б тобі сказати, там, ну, от по цьому всьому, так, відкрити ящик Пандори. Це правда, тому що дуже багато буде лізти того, і можна буде, знаєш, коли по мені почали лити цей бруд, на якісь там серії, а мені хтось скинув, і я зайшла подивитися і глянула коментарі, ну, просто по діагоналі, я побачила, що люди вже самі почали напихувати. Що, слухайте, там взагалі-то кошти зекономили, да, а ви тут це нам розповідаєте. І я думаю, що для людей думаючих воно все дуже очевидно. Але що я тобі хочу сказати? Кажуть, але я знову таки не вірю, що зараз по мені працює. А тепер, да. Значить, ДБР тут таке, зрозуміло. Ага. Да? СБУ також, ну, само собою, да. Контррозвідка. А вони-то чого? Може, ти агент Кремля? Слухай, я думаю, коли ми дійдемо до паленомастильних, то я знайду якусь мою скважину в Сибірі і скажу, що я там сама особисто качаю нафту. Яровая пшеніця. Ну, що ж там оцим буде пов'язано? Подумайте, друзі. Так, у вас є час подумати. А в Росії продають ярову пшеницю? Точно. Воно. Да. Да, наш, це, знаєш, да. Дарую вам, ребята, кадрозвідчики, дарую вам подарунок, друзі. Да, так що я в це не вірю, звісно, але такі чутки ходять. І, ну що, хлопці, єдине, що я знаєш, з того літа кажу, коли Мар'яна вперше подала в СБУ, да, на мене, ти пам'ятаєш? Без угла. Да, без угла Мар'яна, да, коли вона вперше подала на мене в СБУ, єдине, якщо по покопаному або по помитому. Не ходіть, будь ласка. Чекай, так. Нагадай, будь ласка, в тебе звинувачували тоді в чому тоді влітку ця мадам? В тому, що в мене була футболка Маскіна, і люди, 5 людей, які мене стали. Ну, там багато хто. Так, ти крадеш волонтерські гроші, да? Чи що ну, ти там почекає? Ні, вона написала, що я фейкова волонтер. А, фейкова волонтер. Так, фейкова волонтер, да. І ті люди, яких, ну, відомі прізвища, найвідоміші, скажімо, прізвища, які там стали на мою захист, на нас було подано на встановлення наших економічних зв'язків. І що, як, встановили? Не знаю, може ще встановлюють. Вже рік пройшов, може встановлюють. Та страшно. Ну, про двійню це прям хорошо. Це прям чувствується опять легка рука Мар'яни Безуглої. Шучу. У нас нема доказів цього, друзі. Між прочим. Ну, а вдруг? Я думаю, що принесуть докази. Ні, що просто, я, знаєш, нещодавно подивився, мені скинули переписку комітету з
питань оборони Верховної Ради. Я це розкажу, бо вже нема сенсу приховувати, це, в принципі, вже публічна інформація. Значить, на повному серйозі переписка, де Мар'яна Безугла пише в цьому чаті. А там інша членкиня цього комітету, пані Соломія Бобровська з «Голосу». Значить, і вона там нещодавно знялася в якомусь музичному кліпі, я не знаю у кого, здається, у цих, господи, боже, не гайдамаки, а ці, коротше, ну, не все важливо, у іншого гурту. І Мар'яна Безугла на повному серйозі їй пред'являє, а чому мене не знімають в цьому кліпі? Тобі, я думаю, сподобається ця історія. Я так, знаєш, от почитав, я просто, друзі, ви собі не уявляєте, скільки всього мені теж присилають. Я так, більшість я не публікую, але це чесно. Я так сів, подумав, ні, ну, як би, країна в надійних руках. Слухай, що я можу сказати? Нічого не кажи, бо тому що опять скажуть, що ти вже тріня від народних депутатів. Причому жінок, що характерно. Може, ти трансгендер, хрен його знає, придумують. Не знаю. Ладно, я задам зараз от зовсім невеселе питання. Дивись, насправді, друзі, щоб ви розуміли, ми говоримо про, по суті, і нецільове використання, і просто воровство в системі Міністерства оборони. Про що, і знову ж таки, мене більше все бісить цієї історії, те, що господин Резніков виходив і розказав, що це все, про що говорить Дана, його не існувало. Ну, тобто, його не було, все хорошо було. А, ну, от, оказалось, не зовсім хорошо. Кстати, його так і не уволили. Тому що якщо ж його звільнить, то все, нам Рамштайн, все. Зброї не буде, Україна програє. Менше з тим, у мене питання таке. Оця інформація, про яку ти говориш, ну, західні партнери, як думаєш, вони ж володіють інформацією про всю цю історію? Дуже добре. І про зброю, звісно. Я більш ніж певна. От дуже небезпечне питання, і відповідає на нього дуже теж, я так раджу тобі, обережно. Як тобі здається, от ця інформація, чи може вона впливати на певні політичні, скажімо так, політичне ставлення не стільки навіть до України, а до керівництва нашої країни і до швидкості поставок певних видів озброєння і взагалі ставлення до України, до нашого конфлікту, чи ні, чи не може? Я тобі розкажу таку аналогію, казочку таку. О, це я люблю. Да. У мене старша дитина є, там, підліткового віку. Ну, от, давай так, підліток. Там 15-16 років, батьки їдуть кудись там на відпочинок, лишають його вдома, кажуть, ну ти ж там нормально себе веди, ось тобі кишенькові кошти, тра-ля-тра-ля. І тут вони приїжджають там. Чуть-чуть раніше? Чуть-чуть раніше, да. І заходять в будинок, да, там випити все, що можна було випити. Десь там хтось, вибач, блював, десь хтось робить дітей. А презервативи розкидані по всій... На люстрі висять. Да, на люстрі висять, там все красиво. Ні, на люстрі труси. Труси, давай, а, да. Варіант. Тобто все красиво, все класно. І вони йому кажуть, і? Що це? Ми про це не домовлялись. Він каже... Точніше, домовляли, щоб цього не було. Я би так сказав. Да. А він каже... так получилось. Послухайте, ні, він каже, ні, послухайте, я дорослий, я так вирішив. І це моє рішення. І це моя вечірка. Вони кажуть на це, слухай, окей. А на чиїв це бабки? Ні, це вони кажуть на це, окей, ти дорослий, це твоя вечірка, але це наш будинок, і грошей ти більше не отримаєш. І, кстати, скло за свої гроші будеш вставляти. Да? Так, да. Що після цього відбувається, скажи, будь ласка? Ну, там, три дні десь там походив, ходить по поводу. Друзі, поки я тут, я ж ваш син єдиний, да, як ви можете. Так, тобто потім дитина починає нормально себе вести, мити посуд, варити мамі каву, тато читати, перевертати в порно-журналі, перевертати... Боже, да. Сторінки. Тобто робить все, що його попросять дорослі. Так. Я думаю, що я відповідаю тобі на це питання, на твоє. А тобі не здається, що насправді от тільки в нашій казочці, ну от власне так і не починає ні перевертати сторінки, ні варити каву, все одно морду топором ділять і кричать, що все одно ви мені винні, бо я ваш єдиний син. Ну, може і подалі ж кричати, але ж, ну, ви ж такі, а гроші не дам. Ну, дай Бог. Просто я ж кажу, ну от, розумієте, друзі, ми з Даною завжди так в хі-хі-ха-ха розмовляємо, типу, але ви взагалі розумієте, про що ми говоримо, друзі? Ще раз, от ви розумієте уважно, про що ми зараз говоримо? Ми говоримо, ну, типу, війна, там, ля та паля, а знову ж таки, я підкреслю, окей, якщо ми зараз говоримо там про речове забезпечення, там, тилове, окей, це українські гроші. Це, коротше, ну, з українського бюджету. А якщо ми говоримо про гроші на озброєння,
А там же не тільки українські гроші. Ні, ти зараз помиляєшся. Прошу, поясни, будь ласка. Ті 1,5 мільярда доларів, які ми отримуємо в бюджет, це пряме вливання з бюджету в бюджет. І ми теж його використовуємо на Міноборони, ти хочеш сказати? Звісно. У нас взагалі бюджет країни – це бюджет Міністерства оборони. Тобто ми, от навіть так? А як? Йохане баба, я думав, що насправді в МО типу тільки українського походження. Ні, тобто навіть так, що ти? Ні. Йохане баба, от так, дякую, що ти виправдав. Так, ти дорослий. Але коштів ми тобі більше не дамо. Тобто навіть так, що навіть і в цьому є вже захід. Звісно. Навіть я тобі скажу в статті, яка називається «Заробітна плата». І там західні кошти. Тобто ви розумієте, про що ми говоримо? Ну, тобто, камон. Мені просто цікаво, ці люди, вони взагалі розуміють, чим вони заграють? Дивись, Богдан, я тобі скажу, можна 12 аналогія не дуже правильна, але знаєш, на чому, що мені це все нагадує, починаю нагадувати. Я не здивуюся, якщо я буду відкликана з тендерного комітету. На підставі чого і кого? І внутрішніх якихось процесів, так вже не тікаю тобі, і зовнішніх якісь процесів. Я не здивуюся, якщо мені сьогодні вночі до мене прийде ДБР, НАБУ, або не по моїм троянтам і не по митам. І не слідили, хай приходять. Вони там документи, ні, я не можу з 14-го року не хай слідити. Вони до тебе як до Коломойського приходять, коли вони, пам'ятаєш, взуття знімали. Тільки так. Ніяк поїжджу. Не дай Бог дітей розбудити. Що тобі хочу сказати, що я все боюсь почути від когось з наших чиновників фразу, а от ті козли, які нам жити мішають. Таку же ж, Ми з тобою, до них відносимося, до тих козлів, які жити заважають. Розумієш, я намагалася зараз тобі пересказати 4 тижні свого життя, дуже скорочено. Да? В легкій формі. В легкій формі. Але коли, ти знаєш, коли я ходив на суд інший журналіст, я хворіла, у мене була висока температура, на апеляційну, на першу апеляцію, і коли я почула слова «рішення оскарження не підлягають», Богдан, я плакала. Я вірю. Я плакала, тому що я зрозуміла, що все, вся оця точка. Хоча б десь вдалося їм переламати хребет. Оця точка, яку ми не могли перейти, ми її пройшли. Тільки я тобі нагадаю, що твої повноваження закінчуються за, скільки вже, 9 місяців? Я ж наказу міністра оборони призначила на цю комісію. Але ж вона потім тратить, її треба переобирати буде її? Ну, звісно, знову таки народним голосуванням. Там побачимо, як воно може скластися. Друзі, просто щоб ви розуміли, коли у вас виникає питання, прокляти американці, британці, щось вони не те роблять, нам стільки не дають. Подумайте, чому так відбувається. І подумайте, чому вони можуть посміхатися на людях, а насправді думати зовсім інші речі і довіряти, але перевіряти, м'яко кажучи. Дана Ярова, одна з головних дійових осіб, власне, цієї антикорупційної ради, яка робить бобо зараз корупції в Міністерстві оборони, дай Бог, щоб тебе виходило і далі. Побачимось, почуємось.